Близько 20 будівель знаходяться на грані зносу. Такого не було ні в один рік. Зазвичай ми маємо статистику, коли за рік у нас зникає 10 знакових будівель. Цього року, прямо от зараз, можуть зникнути близько 20 в будь-який момент. І це і дореволюційна архітектура, і модернізм, і будівлі ранньорадянської доби. Тобто це різні періоди. Це загрозує знищення, оскільки забудовник не бачить можливим зберегти цю оригінальну архітектурну пам'ятку. Так вона не має поки що статусу. Це дух місця, дух району. Тут величезна кількість людей, сусідів, містян, які, власне, підтримують нас. І ми теж звертаємось до міської влади, до Міністерства культури про те, що важливо звертати увагу на знакові пам'ятки архітектури і не давати коштам, якимось приватним коштам приходити і знищувати це все, те, що люблять люди і жителі Києва, і те, що робить Київ Києвом. Але якщо нас багато, і я от вірю, бо це багато, і якщо ми будемо і далі виходити на вулиці і заявляти про своє право на місто, то майбутнє у архітектури Києва і будь-яких інших міст точно є. Я дуже дякую всім.